Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». Далі коротко про головні події. На Тернопільщині зібрали уже близько 900 тонн цукрових буряків. Понад 80 тисяч біометричних паспортів видали цього року жителям області. 60 останків жертв Ягільницької трагедії, серед яких були жителі Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей, перепоховали у Чорткові. Вишивальниці з усієї України у Тернополі вчили техніці давньої української народної вишивки. В області триває збір цукрових буряків. Станом на 1 листопада вже є понад 881 тисяча тонн. Завдяки підвищенню урожайності на 24,5% та розширенню посівних площ солодких коренів на більш ніж 34%, цього року очікується значний приріст обсягів їх виробництва. Загалом у цьому році урожайність усіх основних сільськогосподарських культур перевищує минулорічні показники. Понад 80 тисяч біометричних паспортів видали цього року жителям Тернопільщини. Ажіотаж восени дещо зменшився, кажуть фахівці Державної міграційної служби області. Також зазначають, що чимало людей забувають вчасно забирати готові документи. Жителів краю запевняють, що всі, кому затримують видачу паспортів, отримають їх вже до кінця року. Останків жертв Ягільницької трагедії, серед яких були жителі Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей, перепоховали у Чорткові. Це в'язні Чортківської тюрми, яких 27 листопада 1942 року розстріляли німецькі окупанти. Детальніше у сюжеті Анастасії Чичко. У Чорткові відбувся чин поховання останків жертв Ягільницької трагедії. Нагадаю, 27 листопада 1942 року гестапівці масово розстріляли українських націоналістів. Могилу жертв намагалися знайти неодноразово, втім лише за допомогою випадкової підказки. Через 75 років після трагедії дослідникам таки вдалося натрапити на потрібне місце. Дослідники віднайшли останки 60 людей, ідентифікувати вдалося 58. Двоє залишились невідомими. Попрощатися з рідними приїхали родичі. Пан Василь – далекий родич загиблого Дмитра Григоровича. Каже, особисто його не знав, адже той загинув у молодому віці. Але чув про нього багато доброго і світлого. Останній день, коли Войко Нетро проводив урок в школі і прийшли його забирати. А він сказав: діти, сидіть тихо, не переживайте, я повернусь. Він ж знав, що він вже не повернеться. Слава Україні! І так вийшло, героям слава! Що забрали його в тюрму Чортківську. Родичі не знали, хотіли дійти до нього, але не тому знали, де він, куди проїхати, але не пускали нікого. І пройшов час, ми вчули, що нема Войка Нетра. Отак і закінчилось життя молодого чоловіка в 42-му році. Серед ідентифікованих осіб – священник Павло Ветвицький. У свій час він переховував євреїв та переправляв їх за кордон. Був членом ОУН, за що поплатився життям. До Чорткова приїхала і його родина. Племінниця отця Павла каже, про смерть дядька дізналася вже у дорослому віці. Ми вже покоління, наступне покоління родини Ветвицьких. І батьки, звичайно, нам в дитинстві не розказували ті жахіття, які вони переживали. І вони нас оберігали. Але зараз, так як відкриті архіви, так що можна, є доступ, дуже багато написано про них книг, дуже багато статей. І навіть з розповідів очевидців можна зрозуміти, скільки мух і горя випало на долю родини Ветвицьких. Ну, ми сьогодні приїхали провести в останню путь нашого стрійка, отця Павла Ветвицького, разом із розстріляними тут людьми. І, звичайно, тих, що тут зараз остатки лежать в домовині, нам ніколи не потрібно забувати. Могилу жертв шукали не один рік. Ініціатор пошукових робіт каже, його переповнюють двоякі емоції. Для мене сьогодні і сумний,
і радісний день. Що по тих невинно вб'єнних, а це справді герої, лиси більше ходити не будуть. На них чи поміж їх останками лиси не будуть ночувати, зимувати, а вони належно будуть перепоховані по-християнськи. Заупокійну літургію провели у Чортківському соборі Петра і Павла. Опісля духовенство, рідні загиблих та мешканці міста, несучи фотографії героїв і співаючи патріотичних пісень, пішою ходою вирушили на місцеве кладовище. Там провели чин погребіння та скорботне віче. Анастасія Чичко, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Перший та єдиний в Україні меморіал жертвам псевдособору 1946 року відкрили на Тернопільщині. Встановили його у селі Мушкатівка Борщівського району на подвір'ї церкви, священники якої постраждали внаслідок тих трагічних подій. Освятити унікальний пам'ятник приїхав глава Української греко-католицької церкви патріарх Святослав Шевчук. 71 рік тому радянська влада скликала до Львова всіх представників Української греко-католицької церкви на так званий зараз псевдособор. Там за наказом Сталіна ліквідували Українську греко-католицьку церкву. Псевдособор, по суті, узаконив репресії проти греко-католиків. Тисячі священників та вірних відправили на заслання й у тюрми. А церкву насильно приєднали до російської православної. Нинішній настоятель УГКЦ Святослав Шевчук зазначив, у результаті псевдособору жертвами стали десятки тисяч героїв. Не лише греко-католицької церкви, а й українського народу. Сотні тисяч вірних нашої церкви опинилися в лабетах смерті. І не завагавшись, були готові віддати своє життя за свою віру, за свою церкву, за свій народ. Вислідом цього львівського псевдособору були десятки тисяч жертв. Тих жертв, які сьогодні є скарбом, багатством і нашої церкви, і нашого народу. Тому цей пам'ятник, цей меморіал має про це говорити. Ініціатором та меценатом створення меморіалу є тернопільський підприємець, уродженець села Мушкатівка Василь Чубак. Такою ідеєю перейнявся після того, як прочитав книжку «Літургія підпільної церкви». Чоловік звернувся до архітектора Романа Романишина, який безкоштовно спроектував пам'ятник. Висота меморіалу – 4,5 метри. Виготовили його з каменю пісковика. Ці дві стели, які утворюють хрест, бо мова йде про двох священників, які з цього села, які служили в цьому храмі і постраждали, і загинули в результаті того псевдособору. От. І тому дві стели, і тому два птахи, як символ, християнський символ духа і душі, що відлітають. Вшанувати пам'ять жертв псевдособору прийшли сотні людей. Жителі області проводять паралелі з сьогоденням. Погину я у чужім краю. Молитися за здоров'я його і святих, і за Україну, за те, що було дійсно, у нас була Україна і щасливою, і проквітучою, тому що зараз сьогодні є даний час. І не дуже добрих слів можна сказати, бо бачимо саме, йде війна. Важливість пам'ятника надзвичайна, тому що ми всі пережили, знаємо, що наші предки, греко-католицькі священники, пережили цей псевдособор, який, коли вони стояли перед вибором, чи залишатися в своїх церквах і переходити на православ'я, чи їхати до Сибіру. Варто приходити і вшановувати, ну, просто не так часто є такі події. Меморіал – знак світлої пам'яті всім полеглим за віру та пересторога для майбутніх поколінь, зазначив меценат проекту. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Археологи завершили перші розкопки на території Тернопільського замку. Дослідження підтвердило гіпотезу істориків, що Тернопіль – значно старше місто, аніж сказано у підручниках. Про це свідчать стародавні мури замку, які віднайшли цьогоріч. Однак під час розкопок з'явилося і чимало нових загадок, відповіді на які, за словами археологів, можуть дати лише подальші дослідження. Цьогоріч археологи провели перші польові дослідження Тернопільського замку та призамкової території. Дослідникам вдалося встановити зовнішні межі укріплень. Завдяки цьому відтворили ескіз – вигляд замку кінця 16 століття. Найдавніший замочок
виглядав таким чином. Тобто це був дуже невеликий замок. Його розміри були приблизно 40 метрів на 60. І тут ви бачите середина палацу, який на сьогодні збережений. Тобто по вікнах десь можна впізнати по величині. І ще один цікавий момент, який при аналізі планів будівлі, при аналізі розрізів вікон, стиків стін, ми встановили, що крайні ризаліти, які на сьогодні мають вікна і просто сприймаються як ризаліти, це були колишні оборонні вежі. Археологи знайшли західну стіну та південно-східний кут замку, а також залишки кам'яної огорожі замкового подвір'я 19 століття. Було декілька знахідок, які здивували дослідників. Зокрема, колекція трипільської кераміки, якій близько 6 тисяч років. Як ці артефакти опинилися поверх вимостки 19 століття, вчені поки не знають. Ще одна загадка – сліди черняхівської культури, які знайшли поруч із північним оборонним ровом. Археологи припускають, на цьому місці існувала або черняхівська фортеця, або ж могильник. Оце кам'яна вимостка, яка йшла, очевидно, тротуару, і на тій кам'яній вимості ми знайшли кераміку трипільської культури, який приблизно 6 тисяч років. Який, бачите, розмальовано фарбою, 6 тисяч років пролежало в землі, і фарба збереглася і до сьогодні. Так що можемо бачити малюнок. Поки що археологи певні лише в тому, що Тернопільський замок у різні часи свого існування виглядав по-різному і що звели його значно раніше, ані зазначено в історичних джерелах. Дослідники планують продовжувати вивчення знайдених артефактів, аби знайти більше відповідей про минуле міста. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. І цьогоріч уряд заснував 50 академічних стипендій на честь 10 наймолодших героїв Небесної Сотні, а також 25 стипендій на честь 5 героїв для молодих вчених. Академічні стипендії надаватимуться студентам та курсантам державних вишів за 10 спеціальностями. Серед імен героїв – 2 наших краянина. Стипендія імені Василя Мойсея для спеціальності фізична терапія, ерготерапія та імені Ігоря Костенка для спеціальності географія. Вишивальниці з усієї України з'їхалися до Тернополя на першу всеукраїнську вишивальну конференцію «Верхоплут». Майстрині зібралися, щоб відроджувати і популяризувати давні техніки української народної вишивки. Більше дивимось далі. Під час урочистої частини працівники Тернопільського обласного краєзнавчого музею провели дефіле у борщівських вишиванках. Презентували проєкт всеукраїнського відродження борщівської сорочки. Майстрині з різних куточків України проводили майстер-класи давніх технік вишивки, які донедавна вважалися втраченими і забутими. Майстрині з Тернопільщини навчали техніці верхоплут. Сам верхоплут є поширений по всій Україні, а саме в Борщові йому надали іншого звучання. Його вишивають в 2 проходи 2 ниточками, кладуть за основу бавовняними ниточками, ось тут навіть є схема. Прокладають основу бавовняними ниточками, а потім вовною чорного кольору, яку збирали з молоденьких ягнят новонароджених, пряли її чорних, і тому борщівська сорочка не линяє. Хто раніше лише вишивав хрестиком чи бісером, здебільшого так і є, тому ну, з першого разу, можливо, буде і важко зрозуміти. Але тут все дуже просто. Тут спершу ми прокладаємо горизонтальні, саме по цьому шву, горизонтальні стіпки, які з вивороту мають бути ось вертикальними, і вони при цьому не повинні перехрещувати. Ще одна цікава давня техніка української народної вишивки – буковинська цирка. Її демонстрували вишивальниці із Чернівців – Наталка Пташинська та Галина Михайлишин. Буковинська сорочка, вона круїлася у вигляді хреста, хрестоподібна, прямокутні полотнища. І, як правило, церковані сорочки, вони були прикрашені вишивкою. Я не мистецтвознавець, я не можу пояснити, чому саме цей варіант залишився тільки цирка і більше нічого, тому що, як правило, ми бачили, що є ось така. Це дуже прекрасний зразок із колекції майстрині Галини Старинської з Чернівців. Вона займається реставрацією таких сорочок, відновленням їх. І ось тут ми бачимо поєднання вишивки
сорочки гладдю і, як правило, закінчується рукав або поділ сорочки ось такою буковинською циркою. Сам циркований елемент, отут є, як він виглядає, незаповнений, тут є різні види заповнення його, ну і вкраплення самого бісеру. Багато часу треба приділити? Багато. От я оцей клаптик, я 5 днів робила. Юлія Гончарова з Рівного представила техніку верхоплут з особливостями виконання в Поліському регіоні. Це вже реконструкція на старому полотні, але сучасна робота. В нас на Полісі оздоблювали в основному коміри і рукави технікою верхоплут. І ще часом була присутня ця техніка на рукавах жіночих сорочок, але в мене наразі трошечки інший варіант. Вишивалися червоним кольором. Також у нас присутній як один з кольорів – це синій, додатковий або чорний і білий колір. Ще, можливо, були вкраплення зеленого, жовтого. Ну, це вже згодом. Майстрині з Київщини закликали частіше носити вишивку і відроджувати старі техніки, які на вигляд нічим не поступаються сучасним. Вони оригінальні і колоритні. Якщо ми не будемо ці проблеми обговорювати, і якщо ми не будемо взагалі продовжувати і розвивати далі вишивку саме народну, от не хрестик, а от народну треба зберігати, то вона не збережеться. Тобто для того, щоб вона жила і вона продовжила жити, треба користатися нею. Кожен день. Якщо сорочки раніше носили кожен день, ну, на свята дуже багато вишиті, кожен день вони були трішечки вишиті, то зараз ми в побуті не користаємося цим і відпадає необхідність взагалі у вишивці як такій. У сучасних наших квартирах все менше місця для рушників картин. Картини в нас що, переважно вишиті хрестиком, а школа Борщівської народної сорочки, переважна більшість майстринь з усієї України, які проводять сьогодні майстер-класи з традиційних українських швів, говорять про те, люди, аго, ми маємо 200 швів, у нас є купа регіональних відмінностей, тим більше на Західній Україні. Давайте ми будемо шити своє. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Юні знавці творчості Великого Кобзаря з різних куточків Тернопільщини змагалися за можливість взяти участь у фінальному етапі 8-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Про це у сюжеті. На третій етап 8-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка приїхали хлопці та дівчата, які уже перемогли на районному рівні. Майже усі впевнені у своїх знаннях, тому сподіваються на перемогу. Я з Тернопільського педагогічного університету з творчості Шевченка ознайомлена добре. Все я вважаю неможливо знати, але я впевнена в своїх силах. Перечитали всі твори Шевченка? Так. Улюблений який? Наймичка. Трошки було складно, але зі всіма зусиллями підготувалися добре. Ну, я так думаю. Ви вперше берете участь в цьому конкурсі? Ні, я ще в школі брала участь. Наскільки любите Шевченка? Чи це ваш улюблений письменник, чи все-таки є якісь інші? Ну, є інші улюблені, такі як Ліна Костенко, але Шевченко також мені подобається. А чому ви пішли на цей конкурс? Вам порекомендували йти ваші педагоги, чи це було ваше бажання? Педагоги порекомендували. Я з Кременця, Кременецька обласна гуманітарно-педагогічна академія. Участь я беру вперше. З творчістю Шевченка я знайома, але прийшла на конкурс, щоб перевірити свої можливості і, можливо, набути певного досвіду. А можете процитувати якісь улюблені слова Шевченка або з якогось твору, скажімо, ряду? Я не здужую ні в року, а щось таке є бачить око, і серце жде чогось. Болить, болить, і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Дорослі учасники, студенти здебільшого перед конкурсом не хвилюються, а от малеча дещо збентежена. Я дуже готувалась, старалась, хочеться зайняти призове місце, дуже цікаво читати твори Шевченка і трошки хвилююся. Серед конкурсантів майже усі дівчата. У класі, де зібралися наймолодші учасники, Микола Басараба з села Іванків Борщівського району – єдиний хлопець. Мені подобаються твори Шевченка, я люблю їх читати. І приємно, коли виграєш. Шевченко, чим вирізняється на фоні інших письменників? Ніхто з письменників так не писає, як Шевченко. А який твір Шевченка твій улюблений? «За сонце хмаронька пливе». Добре знаєш біографію Шевченка? Ну так, нормально, добре. А коли він народився і де? Він народився 1814 року на селі Моринці на Черкащині.
Вболівали за учасників конкурсу їх рідні. Іван Дмитров з Кременецького району приїхав підтримати дочку, шестикласницю, яка більше місяця плідно готувалася до літературних змагань. Чоловік наголошує, дівчинка перемогла на районному рівні, тож має усі шанси здобути першість і на обласному етапі. Очікуємо хороших результатів. Дитина обдарована, здібна. Звичайно, що кожна дитина для своїх батьків є найкраща. Ну, а наша – це особлива. Творчість Шевченка вона любить, знає, орієнтується. Тому ми бажаємо успіхів всім. Ну, а хай перемагає той, хто саме краще знає Шевченка. Конкурсні завдання учасники отримали відповідно до віку. Завдання зашифроване. Так, зашифроване, його перевіряє компетентне журі, але ніхто не знає, хто яку роботу перевіряє. Кожен обласний центр розробляє свої завдання, а вже на все українське це буде складено Інститутом модернізації змісту освіти. І тоді приїжджає представник із міністерства, привозить ці завдання, і ми тоді приймаємо. Всеукраїнський етап конкурсу проведуть теж на місцях, в обласних центрах. Пройде він у першому кварталі наступного року. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Струсівська заслужена капела бандуристів України «Кобзар» відзначила 60-річчя урочистою академією «Грай, моя бандуро». Концерт зібрав повний зал, колектив капели, ветерани кобзарського мистецтва, відомі в Україні та за кордоном. Бандуристи займались і волонтерською діяльністю, зокрема, збирали кошти для воїнів АТО. За це бійці з передової передали ювілярам синьо-жовтий прапор. Журналісти Тернопільщини взяли участь у спортивно-інтелектуальній туристичній пригоді «Безпека туриста». Захід відбувся у печері Млинки, що у селі Залісся Чортківського району. Під час квесту медійники випробували на собі усі складнощі роботи рятувальників та спелеологів у печерах. Тернопільські журналісти на деякий час перевтілилися у справжніх спелеологів. Ходили навшпиньки, повзали печерними тунелями і навіть проходили над проваллям. Тут не було жодних каскадерів, як у кіно. Медійники робили все самотужки, втім під пильним наглядом рятувальників. Наталя працює журналістом вже не перший рік. Каже, таких пригод у неї ще не було. В печерах побувала вперше. Від сьогоднішньої подорожі враження просто неймовірні. Чесно кажучи, бували такі моменти, коли здавалося, що життя пробігає перед очима. Взагалі, враження просто супер. Я можу сказати, що ми дякуємо нашим рятувальникам-спелогам, які дійсно роблять щось важливе для наших громадян. Також після цього можемо впевнено сказати, що журналісти – унікальна професія, тому що ми вже бачили все. Медійниця Юлія в печерах також вперше. Втім, запевняє, обов'язково повернеться сюди ще раз. Враженнями поділиться з друзями і заохочуватиме усіх знайомих відвідати Млинки. Я собі це уявляла трошки по-інакшому. Мені розказували, що після цього буде дуже багато синців, я не розуміла від чого. А ти йдеш, тобі треба карабкатися, лізти, повзти. І, чесно кажучи, в такі моменти ти вже забуваєш про все, хто ти, що ти. Хочеться поскоріше вибратися наверх. До того ж, це дуже красиво. Ну, тобто ці печери, воно все виблискує з тими ліхтариками, не знаю. Але це досить таки екстремально, і я впевнена, що я полізу, тобто це був не останній раз, і я ще захочу полізти. Також було досить цікаво побути в ролі потерпілої. Ну, чесно кажучи, це незвично, коли тебе прив'язують різноманітними джгутами, а потім тебе і перевертають, і несуть, і перекладають. Тобто, ну, я пересвідчилася, що робота рятувальника дуже непроста. Загальна довжина печери Млинки – понад 49 тисяч метрів. Тут безліч маршрутів. Є такі, де можуть пройти лише професійні спелеологи, є для любителів, а також для новачків, у яких немає належної підготовки. Для групи журналістів обрали маршрут середньої складності протяжністю майже 300 метрів. Перед входом у печеру рятувальники провели інструктаж і роздали усім учасникам необхідне спорядження. Пояснили, як діяти, якщо заблукаєш, та демонстрували процес надання першої домедичної допомоги. При відвідуванні печер основні небезпеки – це дезорієнтація в умовах лабіринту, тобто люди можуть загубитись. Це стосується людей, які стихійно відвідують такі об'єкти. Так само можна отримати травми різного характеру, зокрема травми кінцівок,
якщо не дотримуватися елементарних заходів безпеки. Відповідно до задуму, сьогодні на базі пещери Млинки ми відпрацювали навчальні пошуково-рятувальні роботи в умовах горизонтальної карстової пещери. В цілому захід проведений успішно, поставлені цілі досягнуті. Я думаю, що навички, які отримали люди, знадобляться їм в подальшому житті. Такий захід для представників засобів масової інформації провели вперше. Організатори кажуть, за допомогою медійників хочуть популяризувати туристичну привабливість нашого краю. Це наш перший досвід, особисто мій перший досвід такої організації, такого квесту. У нас дуже багато печер на Тернопільщині. І це є потужна туристична атракція для нашої області, але вона не досить сильно розвинена. Тому ми зібрали журналістів, щоб вони могли висвітлити і показати, наскільки це цікаво, просто неймовірні емоції. Дуже рада, що ми це змогли приготувати і що у всіх такі гарні емоції. Незважаючи на всі складнощі, синці на тілі і втому, усі учасники залишились задоволені. Відтак, організатори кажуть, будуть і надалі організовувати такі туристичні квести. Анастасія Чичко, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Понад 200 спортсменів з України та зарубіжжя виборювали нагороди у Тернополі на 25-му міжнародному меморіалі пам'яті тренера з вільної боротьби Богдана Стібайла. З подробицями Тарас Бурак. Команди з Угорщини, Польщі, Білорусі, Молдови та України впродовж 2 днів боролися за нагороди на 25-му міжнародному меморіалі пам'яті тренера з вільної боротьби Богдана Стібайла. Випробовували свої сили хлопці та дівчата з 2000 по 2010 роки народження у різних вагових категоріях. Попри юний вік, кажуть, у турнірі беруть участь не вперше. Доводилось зустрічатися з дуже сильною дівчинкою. Я в неї вже 2 роки програю і на цьому турнірі я в неї перший раз виграла і зайняла 2-е місце. Я боровся з Молдовою і з українцем. А з ким тяжче? З молдавцем. Чому? Та, тому що він більше ходить, більше фізично. Тренер команди з Молдови разом зі своїми підопічними на змаганнях не вперше. Каже, на ювілейний турнір з його країни до Тернополя цьогоріч приїхали 4 команди. Турнір в цьому році ще краще, він становиться, більше команди вже виступають з Білорусі, з Польщі, з Молдови вже в минулому році була тільки моя команда, а зараз вже ще 4 команди, які виступають. Так що рівень хороший, сподіваємося, що починаючи з цього турніру вже будуть виростати і олімпійські чемпіони. Родзинка цьогорічного турніру – збільшення вікових та вагових категорій. У 30 командах було понад 250 учасників. На цьому турнірі разом, пліч-опліч, на цих 2 килимах борються як кадети, це хлопчики і дівчатка 16-17 років, дорослі вже борці. І поряд з ними борються маленькі дітки, які перший і другий рік боротьбі. Найменша категорія є 24 кілограми, а найбільше 85. І різниця десь учасників віці є 10 років. Тобто пліч-опліч як борються як професіонали, так і маленькі дітки, які набувають досвіду і можуть тягнутися до своїх старших колег і борців. У загальнокомандному заліку 3-е місце розділили поляки та білоруси. 2-га сходинка турніру дісталася командам з Молдови. Українці посіяли найвищу сходинку п'єдесталу. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. На цьому у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось.